Півтори тисячі, майже 1400 поранених ми пролікували за рік війни. Нам віддають найбільш тяжких, ви їх побачите сьогодні, якщо хтось захоче поспілкуватись. 1200 ліжок, 6 реанімаційних відділень. Іван Іванович! Уїхав. Коль, я не можу зараз говорити. То наш завідувач відділенням, який прооперував більше 300 поранених. І це людина, яка врятувала руку Ярошу з метро. І, ну, так далі. Вже 4 місяці майже ми лікуємо. А, більше 4. 5 місяців лікуємо руку. Нам буде все нормально. Так. Що ви хочете, який обсяг, що ви хочете побачити? Скажіть, я вам все покажу. З тазових кісток взяли матеріал для того, щоб відновити суглоб. Ну, рука буде працювати, але не в тому звичайно обсязі, що була до поранення, але такого поранення. Я вам покажу знімки, якщо ви хочете цю рану і то, що було, як ми його привезли з передової і в якому стані знаходився. Він дуже важке поранення. Він не один там був. Або не звали хірурга, який врятував 300 поранених. Можна його прізвище? Іван Іванович Жердів. Жердів, так. Да. Ну, він просто втомився. Ні. В нашій лікарні. У нас є військовий госпіталь, який забирає на себе легких поранених. Найбільш тяжких, яких вони не можуть врятувати, вони віддають нам. Крім того, всіх, без виключення дуківців, тобто правий сектор ми лікуємо, незалежно від тяжкості поранень. І батальйони добровольців, які належать до МВС. Це наші всі. Тому що так ніхто і не почесався, і медицина внутрішніх справ, вона не змінилася. Вона не може. Ви забираєте найтяжчі пластики, потенціал лікарів чи якесь унікальне обладнання? У нас це є. Все є, так? Ми врятували, по даним, за минулий рік 99%. 1% поранених нас загинув. На жаль, це було 11 душ. Зараз дуже розвинені військові шпиталі. Вони беруть на себе вже і не лише легких, а й тяжких поранених. Тобто нам залишається лікувати тих, хто не може ним транспортувати. Тому в цьому році я вже бачу, тому що смертність буде більше, тому що не за того, що ми гірше лікуємо, а за того, що дуже тяжкі. Вже ні. Вже з польових шпиталів 61-й, 66-й. Лікують і оперують дуже складні речі. Найскладніші операції зараз в полях. Військові навчилися вже дуже багато чого. По-перше, перші місяці це був шок. Ми отримували хлопців просто з передової, скотчем кінцівки приклеєні. Буквально, це в буквальному смислі слова. Тобто нічого не зроблено, просто з передової, в межах самої взаємопомічі були до там. Тобто все, що ви не могли самі зробити, на свій страх і ризик вони там прикручували, прив'язували? Так, то було страшно. Найперше отямилася служба госпітальєрів, служба медична правого сектору, яка і зараз, я вважаю, незважаючи на те, що є дуже багато військових шпиталів ефективних, але напередку краще, ніж госпітальєри, ніхто не працює. Завтра ми проводимо навчання. Госпітальєри проводять у нас на нашій базі навчання військових медиків, всіх бажаючих ми запрошуємо. Завтра будуть навчання. Ми вже не вперше це проводимо. Це майстер-клас, який рівних йому в Україні поки що немає. Ми проводили в рамках проєкту «Медсанбат» Пінчуків, але цей майстер-клас – це прямо з війни, безпосередньо з війни. Що вони вже збираються. От хлопець, я просто не наголосив на цьому, бо його не можна фотографувати, з яким я привітався. Той знаменитий самурай, командир одного з батальйонів добровольчого корпусу, дук, який обороняв аеропорт. А чи як сама пружина у вас тут підштопили? Так, да, ну підштопили, 128. Ми не можемо сказати, він так сказав 120, там їх більше, тих осколків. Ну, 70. Да, вони невеличкі, але ж дуже по всьому тілу. По всьому тілу. І плюс до того, що тяжка черепно-мозкова травма, взагалі його звуть Женя Терехов. Я знаю. Наш друг, от, в нього ми виконали недавно пластику титану, і він пішов працювати вже на політичній арені. Да, я думаю, що він ще буде. Можна себе запитати, як лікарі шок пережили? От, як вони справилися? Ну, ми не пережили, що пережили. Все, ми всі померли, да, абсолютно, нас вже немає. Тих, які були, нас вже немає. Тому що коли тобі привозять, так от, Іловайський котел і 150 душ просто приїжджають на трьох ікарусах. І кажуть, ми в полях, ми в Зеленці пролежали
Розкажіть, будь ласка, екс-машин. Так, так, Серега. Серега, ми багато слів. Давай, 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 давай. Приїжджай, приїжджай, приїжджай. Місцевий правосердя. Значить... Ну, були ж такі поранення, яких не зразу після поранення, які пролежали там кількість годин. Тільки не годин. По 3-4 доби, так, по 3-4 доби були такі, що пролежали в не могли. Це не можна, якщо не побачиш, не зрозумієш. Шок, який не вписується в стандарти класичної. Що відбувається? Я з 88-го року, можна сказати, учасник бойових дій і ліквідував землетрус в Вірменії, якщо ви пам'ятаєте. Я просто там служив. Грудні 88-го року. Я думав, що я все бачив у Карабах, і все, і дуже багато різних і поранень, і синдроми стискання, і тіла, які ми вигрібали з-під завалів. Ну такого, що це не благородна війна, вона не чесна, коли дві бригади просто ніхто, хлопці нікому ще зла не зробили, нікого не вбили і не поранили, їх просто з російської території накрили градами. А пеленгатор працює на масове скупчення мобільних телефонів. Дві бригади припинили існування повністю. Тобто одна ніч, тоді перемістилися на інше місце, десь знайшли там якийсь штекер, розетку, позаряджали телефони, знову позвонили на наступну ніч, просто їх знищили повністю. Просто накрили градом. Вони не повоювали. Скільки, а діти до вас теж потрапляють, так? Діти, ви маєте на увазі? Ні. Цивільних особ ми пролікували дуже мало. Дуже мало. Порівняно з кількістю військових, це було, може, відсотків 5. Було кілька дітей, але як дітей? Один хлопець, йому 17, вже 18 Ілля врятували, снайпер пробив голову, він катався біля блокпосту. І кілька дітей було, тому що вони пішли добровольцями і виявилося потім, що вони просто приховали свій вік. І все. От з цього. А якщо це діти, то є дитячі лікарні, вони їх лікують у нас. А лікарня ваша має якийсь особливий статус? Чи просто що події так сталося? Лікарня Мечникова. Це особливий статус. До речі, Мечников ніколи не був в цій лікарні, він взагалі ботанік і ще й покінчив життя самогубством. Ну так от ми маємо таке ім'я. І взагалі його звали Лейба Невахович. Але це єдиний, хто народився в Одеській області, єдиний, хто народився на території сучасної України, Нобелівський лауреат в галузі медицини. От назвали так в 45-му році. Так, ну ходімо, покажемо вам. За день до того ми проводимо обстеження, лікування, робимо всім підряд МРТ, там мамографії, все, що потрібно. І вчора тут було у нас всі журналісти Дніпропетровська, мабуть, хто бажав щось там собі обстежити, подивитися, або просто там подарунок отримати. От, да, такі, ну, да, так що ми любимо, тому що якщо медіапростір не заполонять чимось позитивом, то хтось нальє буду. Так що краще з вами дружити. Це є порог, це основний порог, на якому стояло все далі, називаю Запорожжя. Чомусь викривали Запоріжжя, місто. Тобто, отут був центр Запорізького козацтва. Тут був нанесений основний удар Катерини ІІ, Січ була знищена повністю, і на ознаку того побудована Южна південна столиця Російської імперії, місто Катеринослав, Дніпропетровськ. Щиро вітаю. Будь посіму, Катерина ІІ. 1776 рік. Ось наш кафедральний собор. Ми зараз побачимо. Він поряд з лікарнею. Все просто. Микола Пирогов. Великий український хірург. Він народився, помер і в нас зберігається, знаєте, де? Да? Проходь, дружиця, ходить. Він влаштовує 1753 року у нас в лікарні основний тиловий шпиталь, де лікує поранених героїв оборони Севастополя. Перша турецька війна і друга турецька війна 55-56 років. Перша община хрестовозбіжниця, община сестер Милосердя Катерина Бакуніна, сестра. От не складає ніякої проблеми. От. Головне не втратити пацієнта на етапі евакуації. От там найбільша кількість помилок. Завантажують на гелікоптер у свідомості, він розмовляє, він телефонує родичам,
вигружає до нас, а він вже заінтубований, набряк легенів, піна йде з трубки, тобто була зупинка на борту. Чого була зупинка на борту після того, як людина вступила в протипіхотну міну, їй відірвали стопу? Це що, несумісне з життям поранення? І він помирає просто в машині швидкої допомоги по дорозі в лікарню. Ми тут намагаємося щось зробити, ну колись когось завели, а когось і не завели. От такі бувають випадки. На жаль. Ходімо. Маленький сколочок має шалену кінетичну енергію, влітає отакий вхідний отвір. А з іншого боку вилітають органи. Вибачте, що голова осліп і без обох кінцівок. Це прямо накрив, ну, гранату з собою. Да. Бачите, те, що ми отримали. Гранату? Ну, він просто намагався її викинути з того саме. Ну, просто подивіться, щоб ви побачили, як ісходний, як кажуть, да? Ісходний вигляд. Та ні, не матеріал, це наші герої. Це поранення спинного мозку, хребта. Ні, це не матеріал. Матеріал, біологічне сміття воює здебільшого з того боку. А проводити